партнер показу магазин найкрутішого геймерського спорядження «Зона 51». Палкі вітання вам, хлопці та дівчата! Минув ще один тиждень, а отже саме час розпочати свіжий випуск ігродайджесту Play News. І сьогодні я, Оксана Зорка, розповім вам про тюнінговані консолі, контрастні ігри та чимало іншого. Поїхали! На цьогорічні E3 Sony вчинила справжній подвиг. У нашу добу зливів та витоків інформації компанія не виказала жодного анонсу і не засвітила передчасного жодного трейлера. Та й мова улітку йшла винятково про ігри. А от конференція PlayStation Meeting, яка 7 вересня відбулася у Нью-Йорку, стала повною протилежністю літнього заходу. Задовго до самої презентації всі вже знали, що саме нам покажуть та навіть як ці анонсовані консолі виглядатимуть. На превеликий подив, представники Sony та партнерських студій говорили не стільки про ігри, скільки про TV, чого Microsoft під орудою Філа Спенсера давно собі не дозволяла. Ну і найбільший сюрприз – це все виявилося вкрай занудно. Сухо і стримано нам спершу представили PlayStation 4 Slim, про яку ми чимало розповіли минулого тижня. Це та ж матова скринька, яка втратила стильний дизайн оригінальної приставки, помітно схудла, проте зберегла начинку PS4. У крамницях Slim-ка опиниться 15 вересня за привабливою ціною в $300. І ось настала черга м'ясистішої консолі, яка отримала назву… Ні PS4 Neo і навіть не суперлогічну PS4K. Зустрічайте, PlayStation 4 Pro! І так вона дійсно виглядає, наче гамбургер із двох Slim-приставок. Послуги хороших дизайнерів, напевно, геть подорожчали, якщо Sony докотилася до такого. Але до біса зовнішність. Головне – начинка. І тут проверсія майже вдвічі наростила потужності. Ясна річ, усе це потрібно для стабільної частоти кадрів при грі в роздільності 4К та використанні шоломів віртуальної реальності. Але є проблемка. Далеко не у всіх є відповідні телевізори. Точніше, їх взагалі лютий мізер порівняно з чинною базою користувачів. Марк Черни, головний архітектор PS4, не приховував, що консоль роблять на виріст, аби задовольнити вибагливих до графонію геймерів. До речі, чутку, що без 4К телевізорів нова консоль видаватиме гірше зображення, було спростовано. Навіть на звичайному екрані картинка у проверсії буде кращою за базову консоль. Здавалося би, все круто, знай собі тішся та відкладай $400 на нову консоль. Однак після конференції мережею прокотилася хвиля спантеличення та невдоволення. Що цікаво, тотальну масу негативних відгуків залишили якраз такі канонічні сонібої. Ніхто не міг збагнути, для чого їм нова консоль, яка насправді не нова без дорожезного телевізора. Плюс усі дружно визнавали, що коли геймерові хочеться топової картинки, він уже має ПК божевільної потужності з парою найновіших відеокарт. До всього, топ-машина Sony, яка обмазана оцим 4К з голови до п'ят, не здатна програвати блюрей-диски та транслювати ігри у такій роздільності. Ну і найсолодше, PS4 Pro у мить свого релізу 10 листопада підтримуватиме технологію HDR, а осіння прошивка надасть цю можливість усім моделям PS4. Так, славімо сонце, вже у 2016-му на консолях з'явилася технологія, котра в обігу вже 10 з гаком років. Консольні війни синього та зеленого таборів нас не дуже зачіпають, але варто визнати, що минулого тижня Microsoft одним твітом поставила хрест на всі конференції Sony. І це ми ще не бачили Scorpio. Гаразд, це тема для окремої розмови. А от сама Sony на конференції встигла показати ще й трохи ігор. На думку Марка Черни, що більше пікселів на екрані, то ліпшою є якість гри. Так, звісно. Особливо, якщо мова йде про Infinite Warfare з гігантськими комахами чи зомбі-виживастика Days Gone, котра з кожним показом підкреслює власну тиражність. Так, у запасі Sony є Horizon Zero Dawn, котру розробляють відразу під PS4 Pro. Виглядає вона розкішно, але люди, не графікою ж єдиною. Дайте ігроладу, більше подробиць, покажіть все, від чого залежить ексклюзивне майбутнє Sony. Але де там? На PlayStation Meeting мали на меті показати HDR та 4K, а не власні ігри. Horizon так і залишився
великим знаком питання, хоч і красивим. Watch Dogs 2 і For Honor просто похизувалися освітленням і деталізацією. Shadow of Mordor та ще кілька проєктів пообіцяли заднім числом додати всі графічні поліпшення для PS4 Pro. А трихвилинний показ Mass Effect Andromeda і той супроводжувався слинобризканням про 4K та HDR. І, власне, все. Гру про Спайдермена, яка може виявитися найбільшим тузом в рукаві Sony, фактично не показали. Що й казати про Detroit, The Last Guardian та God of War, котрі викликають у нової аудиторії більше бажання придбати консоль, ніж міряння піксюнами. Ну і брати Хаузери на сцену не вийшли, адже того вечора перебували на презентації Apple. Одним словом, PlayStation Meeting вийшла якимось дивним заходом. Залізо нікому толком не потрібне і не спричиняло вигуків захвату, а ігри присутніх цікавили значно менше за освітлення, роздільність та деталізацію. Журбинка. Цього тижня серед наших матеріалів радимо звернути особливу увагу на текстовий та відеоогляд фільму «Салі», відеознайомство з членами загону самогубців, а також запис PlayStation Meeting, де Юра та Олег 3 години терпіли майже невпинні балачки про 4К та HDR. Перевидання Arkham Asylum та City для сучасних консолей отримало точну дату релізу – 18 жовтня. До слова, хоча поліпшення графіки добре виглядають під час ігроладу, оновлені ролики розгубили левову частку стилю і атмосферності. У листопаді стартує 3-й сезон «Ходячих мерців» від Telltale з підзаголовком «Новий рубіж». Події гри розгортатимуться за 4 роки після 2-го сезону, а компанію щоразу дорослішій Клементині складе новий персонаж – Хав'єр. Перший з 2 запланованих доповнень до Deus Ex Mankind Divided побачить світ 23 вересня. System Rift дозволить Адамові Дженсену проникнути у штаб однієї фінансової спілки, довідатися більше про ілюмінатів, а також знову зустрітися зі старим другом Френком Прічардом. А 3 днями раніше, 20 серпня, вийде 2-й епізод Телтейлівського «Бетмена». Почалася історія так собі, і хочеться, щоб розробники дбали не лише про швидкість виходу нових серій, а й про їхню якість. На хвилі успіху Pokemon Go компанія Sony теж оголосила про намір вийти на мобільний ринок. Наразі невідомо, планує компанія створювати круті оригінальні проекти, портувати старовину чи робити кастровані версії відомих серій та швиденько зістригати грошики з фанатів. Втім, я вже морально готова до Uncharted Go, Angry Kratos чи The Clash of Us. У Call of Duty Infinite Warfare, окрім Джона Сноу, всія галактики Кіта Харрінгтона, якому дістанеться роль лиходія, зіграє також зірка MMA Конор МакГрегор. А от NBA 2K17 роль другого плану в сюжетній кампанії дістанеться Майклові Бі Джордану. Так-так, свіжий баскетбольний симулятор теж матиме історію в режимі «Моя кар'єра». Однак вона помітно відрізнятиметься від минулорічного вибрику Спайка Лі. Не буде вже ніякого спортсмена з дурнуватим ім'ям, частотні вібрації та моря штампів. Цього року ми самі створимо свого гравця і розвиватимемо взаємини зі своїм давнім другом і партнером. Що цікаво, сценарій для NBA 2K17 пише автор фільму «Кріт» із уже згаданим Джорданом. Пітер Молін'йо випустив нову, але стривайте, рано радіти. Це виживастик на мобілочках і доступний поки лише на Філіппінах. Невже тобі аж так пороблено, дядьку Петре? Нінтендо знову знаходить обхідні шляхи, аби не зраджувати антимобільним принципам Сатору Івати і водночас заробляти там купу грошей. На конференції Apple легендарний Шігеро Міямото повідомив, що в App Store у грудні вийде гра про Маріо. Однак не чекайтесь чогось путнього та багатого на контент, як Super Mario Galaxy. Мобілечка буде типовим ранером, в який ви зможете грати однією рукою, а іншою – ніжно пестити задню кришку свого 7-го айфона. Свіже доповнення для Вову «Легіон» стало найуспішнішим за всі 12 років існування гри. Лише у перший день воно розійшлося накладом у 3 300 000 примірників. Та й кількість активних гравців зараз вища, ніж було за катаклізму. Інша річ, чи зможе гра витримати біля себе людей за 2-3 місяці, коли увесь контент «Легіону» буде пройдено. Передостанній кавалок «Хітмена 2016» побачить світ 27 вересня. Саме тоді агент 47 проникне на американську ферму, перетворену на тренувальний табір для найманців. Називатиметься місія, до речі, «Freedom Fighters».
«Мафія 3» вийде аж за місяць, однак видавець уже повідомив, чого варто чекати у платних доповненнях до гри «Загинаємо пальці». Серія квестів із перегонами та погонями – раз, викриття і знищення культистів-маньяків – два, співпраця з ЦРУ з метою остаточно попрощатися зі своїм в'єтнамським минулим – три. Окрім платних, «Мафія 3» отримає безкоштовні приємності – зброю, костюми та запчастини для автівок. LG створила холодильник, який працює на Windows 10. Оце дійсно відморожена інновація. На цьому все. З вами був Play News. У мікрофон балакала Оксана Зорка. Текст писав Олег Куліков, а відео монтував Богдан Зіновий. Ставте пальці вгору, тисніть на всі показані кнопки, частіше заходьте на play.ua.net і затямте не в кількості пікселей щастя, а в реалістичному освітленні.